Обстріли наших позицій, КПП і мирних кварталів. На Донбасі знову гаряче. Розплата за анексію. Кремль має виплатити компенсацію українським компаніям. Стартуємо з місяця. Американці збирають гроші на марсіанську експедицію. Про все це в найближчі півгодини. В ефірі новини. Я Ольга Бондарчук. Добрий день. Нормандська зустріч без участі Росії. У німецькому Ахені сьогодні проходять перемовини Петра Порошенка, Ангели Меркель та Еммануеля Макрона, які ще називають неофіційною зустрічю союзників. Про що радяться, розкаже Олена Абрамович. Вона стежить за подіями на місці. В німецькому Ахені, це містечко на кордоні з Бельгією та Нідерландами, сьогодні всі європейські лідери, щоб привітати французького президента. Його нагороджують орденом імені Карла Великого за зусилля для об'єднання Європи. Тут же й український президент. Петро Порошенко використав нагоду, аби зустрітися з Еммануелем Макроном та Ангелою Меркель, поговорити про ситуацію на Донбасі. Французький президент не мав раніше нагоди заглибитися у проблему війни на сході України. Не виключено, що лідери узгоджуватимуть позиції щодо миротворчої місії ООН на окупованій території. Напередодні Порошенко також мав розмову з президентом Європейської ради Дональдом Туском. Вони домовилися провести саміт Україна-ЄС влітку в Брюсселі. Крім цього, президент України розповів Тускові про збільшення обстрілів на Донбасі з боку бойовиків, підтримуваних Кремлем, і про порушення мінських домовленостей російською стороною. Обговорили також можливе посилення санкцій проти Росії і стан реформ в Україні. За годину український президент має особисто повідомити деталі переговорів. З Ахена Олена Абрамович, Іван Єрмаков. Новини Європейське бюро телеканалу Інтер. На Донбасі внаслідок ворожих обстрілів загинув український військовий. 5 бійців поранені, повідомляє штаб операції об'єднаних сил. На всій лінії зіткнення тривали інтенсивні бойові дії. В районі Авдіївки, Пісків та Широкиного окупанти 20 разів гатили з артилерії та мінометів, 53 рази зі стрілецької зброї, гранатометів та БМП. Також бойовики вночі обстріляли КПП «Майорське». Вогонь вели з боку окупованої Горлівки, повідомили у прикордонній службі. Постраждалих немає. Найважчі бої точаться на Світлодарській дузі. Противник активізувався і вже кілька разів намагався витіснити наших військових з позицій. І дедалі частіше ворог цілиться по житлових будинках. Жителі Зайцевого потерпають від таких обстрілів щодня. Кілька годин бойовики методично накривають Зайцеве з мінометів. Ну, 70 метрів від магазину впала 80-ка. Тільки що? Да. Вот только-только. Осколками по магазину бомбило. Это, вы представляете, я уже знаю, где 80-ка, где 120-ка, где савушка, где пуля. 4 роки під регулярними обстрілами. Місцеві здобули досвід. Як це, коли в тебе влучає куля, Олександр знає не з розповідей. Два поранення в 16-му та 17-му роках він дістав просто на власному подвір'ї. Одна сюди, втора сюди. Міліметр від артерії. Попала в артерію, ну, просто кров'ю пристьок би і все. Днями, розповідає чоловік, обстріли стали цілодобовими. Дедалі частіше чутно розриви від снарядів. Тому вулицею радить не ходити. І сам, доки бойовики перезаряджають зброю, чим швидше їде додому. А вночі артилерійський вогонь з боку окупованого російськими найманцями міста змушує жителів Зайцевого знову і знову бігати в підвали. З Горловки там ми наблюдаємо, як вони працюють. Скоріше всього, працювали гвоздики. Це 122-мм гаубицы самоходной установки. И работали очень часто, практически всю ночь велась стрельба. Прицільно, з коригуванням онлайн. Напередодні бойовики не щадили село і точно знали, куди прилітають випущені ними снаряди. Безпілотником артилерія і коректується. В цей, видно, вкладено великі гроші, він літає на великих швидкостях і висотах, тому... Ну, виробництво, скоріше всього, закордонне. Досить тяжко його збити. У день калібр менший. І знову ціль – людські будинки. Буквально 2 години назад працював 120-й міномет по нам. Ну, як правило, вони б'ють чомусь по жилим кварталам. Один був на 66-му газоні. Вони переміщаються і з різних точок працюють. Із-за цього дуже тяжко їх засечь, з якого району іменно вони працюють. Юлія Касян, Ірина Баглай, Даніель Косаковський, Ігор Щепет з Донецької області. Новини телеканал Інтер.
І знову обшуки в окупованому Криму є затримані. Як повідомляє інтернет-спільнота «Кримська солідарність», російські силовики на світанку увірвалися у помешкання братів Сейтосманових Ернеста та Енвера у селі Байдари, що під Севастополем. Їх обох забрали. В чому звинувачують, поки що невідомо. Суд в Газі зобов'язав Росію виплатити українським компаніям компенсацію за анексію Криму – 159 мільйонів доларів. В ухвалі Третейського суду йдеться, що Росія відповідальна за порушення прав українських інвесторів, починаючи з березня 2014 року, коли Путін підписав указ про анексію Криму. Позов проти Федерації подавали 18 українських компаній та одна фізична особа. Це рішення стало першим в історії, з яким Москва змушена виплатити компенсацію внаслідок анексії півострова. Судовий розгляд представники Росії повністю ігнорували. Нові санкції проти Росії запроваджують Сполучені Штати. Фахівці американського Держдепартаменту встановили, що деякі російські компанії порушили закон про непоширення зброї масового знищення. Йдеться про співробітництво у воєнній сфері з Іраном, Сирією та Північною Кореєю. Нові обмеження зачеплять цілу низку оборонних структур Росії, конструкторських бюро та науково-дослідницьких інститутів. Крім Росії, санкції запровадили і проти компаній Ірану, Північної Кореї, Китаю, Туреччини та Саудівської Аравії. І ще один американський штат визнав Голодомор геноцидом українського народу. Відповідну прокламацію підписав губернатор Канзасу Джеф Кольєр. Як повідомило посольство України у США, це результат спільних зусиль українських дипломатів та американських українців, що проживають на території Канзасу. Цей штат став 10-м у США, що визнав Голодомор 32-33 років геноцидом. На Закарпатті стався сув ґрунту на покинутому кар'єрі. Як повідомляють надзвичайники, суміш землі та каміння посунулася з гір на село Кольчино, поблизу Мукачевого. Повністю зруйновано 3 будинки і ще 2 частково засипало 1 автівку. На щастя, ніхто не постраждав. Ґрунтова маса дійшла аж до автомобільної дороги, знесла лінії електропередач та газову мережу. На місце прибули керівники району, рятувальники, геодезисти та інші служби. Більше про цю ситуацію дивіться в наших наступних випусках. Кабмін сьогодні планує затвердити перелік державних підприємств, які підлягатимуть приватизації у 2018-2020 роках. За словами Володимира Гройсмана, уряд підготував необхідний пакет змін з урахуванням європейських стандартів, а приватизація дозволить вивести країну на новий економічний рівень, а також викорінити корупцію. Я розумію, що є приклад в 90-х роках проведення приватизації. Ну, то ж не була приватизація. То просто за копійки позабирали те, що належало державі. Наше завдання – конкурентно продати те, що не є стратегічним для України. Я хочу наголосити, що стратегічні компанії залишаться в власності держави. А все інше мають прийти ефективні власники, прозоро, і почати модернізацію підприємств, створювати нові робочі місця, виробляти більш якісну продукцію і так далі. Діти, які отруїлися у Черкасах на шкільній лінійці, потроху одужують. Напередодні 11 учнів, які з вівторка перебували в реанімації, перевели до стаціонару. Фахівці ДСНС досі встановлюють, якою речовиною потруїлися діти. Подробиці в нашому сюжеті. 10-річну Богдану швидка привезла до лікарні за добу після злощасної лінійки. Лікарі діагностували в неї отруєння невідомою речовиною. Зараз покажи язичок, покажи язичок. Не бійся, не бійся. Цей інцидент став справжнім шоком для міста. Під час лінійки до Дня пам'яті та примирення учні 8-ї школи почали масово непритомніти. На погіршення самопочуття поскаржилися майже 100 людей. Нині ушпиталили 55 дітей та 4 дорослих. Стан пацієнтів лікарі оцінюють як задовільний. Основні симптоми – нудота, це було якісь головні болі, підвищення артеріального тиску. У деяких дітей була тахікардія, якась слабкість в ногах. Ну, такі симптоми, болі в животі, нудота. Ближче до полудня дітей з реанімації поступово почали переводити в стаціонар. Діана і Влада, які перебували під пильним наглядом лікарів, зараз почуваються краще. У мене була задишка, я задихалася. Трошки. А в мене, коли я зайшла в школу, то в мене зразу почав живіт боліти. І потім
нас забрали швидку допомогу. Дев'ятикласниці Світлана та Аміна вже навіть готові виписуватися, хоча до лікарні швидка привезла їх напівпритомними. Дівчата досі не можуть зрозуміти, чим отруїлися. Ні запахи, ні вкусу, так, смака також ми не відчували ніякого. Ми нанесли речі до класу, ну, і потім всі по дзвонику, ми вийшли на лінійку, построїлися і все. І вже десь на лінійці всім ставало погано. Причину масового отруєння з'ясовують правоохоронці. За розпорядженням прем'єр-міністра Володимира Гройсмана задіяли столичні лабораторії. Експрес-дослідження Черкаської держслужби з надзвичайних ситуацій результатів не дали. Знову таки зробили більш ретельні дослідження. І вони знову таки нічого не показали. Тобто немає отруйних речовин, немає перевищення граничних концентрацій по іншим речовинам. Результати аналізів столичних експертів будуть готові за тиждень. Наразі відомо лише те, що отруйну речовину розпилили безпосередньо на шкільній лінійці. Юлія Касян, Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаси. А в одній зі шкіл Рівного виявили збільшення концентрації фенолу та формальдегіду. Про це повідомили місцеві журналісти. Перевищення зафіксували у навчально-виховному комплексі «Колегіум». За словами директора, причина – це фарба на стінах гімнастичної зали. Вміст фенолу в деяких місцях перевищує допустиму норму в 11 разів, формальдегіду – у 2,5 рази. Учні цього колегіуму часто скаржилися на головні болі. У Кропивницькому поліцейські впіймали чорного археолога з арсеналом боєприпасів та вибухівки часів Другої світової. Чоловік збирав та реставрував боєприпаси просто у своїй квартирі в багатоповерхівці. Звозив їх з усієї області. Спочатку вивчав архівні документи, де саме проходили бої. Ну, а потім у тих місцях проводив незаконні розкопки. З його квартири вилучили більше сотні боєприпасів і понад 10 кілограмів тротилу. Правоохоронці кажуть, що цього було б досить, аби висадити в повітря весь будинок. Відомо, що чоловік ніде не працює. Раніше до кримінальної відповідальності його не притягували. Вилучені боєприпаси направлені на експертизу. Футбольний клуб «Шахтар» напередодні здобув Кубок України. Матч завершився з рахунком 2-0 на користь гірників. Поки горіли пристрасті на футбольному полі, було гаряче і за його межами. Болівальники обкидали камінням патрульну машину. Коли правоохоронці намагалися вгамувати натовп, у хід пішли кулаки. Втихомирювали фанів сотні поліцейських та спецпризначенців. Один із них з опіками потрапив до лікарні. Йому за бронежилет закинули петарду. На ранок чоловіка вже виписали. У поліції відкрили кримінальне провадження, насильство щодо працівника правоохоронних органів. Троє американців, засуджених у Північній Кореї, повернулися додому. На аеродромі військової бази в Меріленді в'язнів особисто зустрічав глава Білого Дому. Про звільнення бранців Пхеньян та Вашингтон домовилися напередодні під час зустрічі держсекретаря США з лідером КНДР. Майк Помпео вдруге за півтора місяця побував у Північній Кореї. Під час візиту сторони обговорювали підготовку майбутньої зустрічі Дональда Трампа з Кім Чен Ином. Історичний саміт відбудеться найближчого місяця. Деталі Вашингтон обіцяє розкрити за кілька днів. ЗМІ повідомляють, що лідери спілкуватимуться у Сингапурі. Це надзвичайно важлива подія. Ніхто не думав, що така зустріч стане можливою в найближчі десятиліття. Вона піде на користь Північній та Південній Кореям, а також Японії. Дякую лідерові Китаю Сі Цзіньпіну. Два дні тому він допоміг нам у надзвичайно особливій справі. Напад на посольство Латвії у Москві. Диппостанову закидали димовими шашками представники російської партії «Інша Росія». Про це написав у соцмережі міністр закордонних справ Латвії Едгар Рінкевич. Тепер Латвія готує ноту до МЗС Росії, щоб там забезпечили охорону посольства. На Гаваях не припиняється виверження вулкана Кілауеа. Напередодні стався потужний вибух у кратері і черговий викид лави. Це, на думку експертів, може спричинити серію масових вивержень. Побоюються, що вулкан може викидати каміння в радіусі кількох кілометрів. Вже почали евакуацію жителів з дальніх районів. У землі з'являються нові тріщини, з яких виходить лава та отруйний газ. Таких нарахували вже півтора десятка. І ще більшу активність вулкана очікують всередині травня. Дякую.
Унікальна долина нарцисів зацвіла на Закарпатті. Зазвичай цей підвид росте високо в горах, і лише під хустом його можна побачити в долині. Щороку помилуватися дивом природи сюди з'їжджаються тисячі туристів. Зверніть увагу на наші нарциси у колисці. Марія Петрівна не екскурсовод, а вчителька біології сільської Рокосівської школи. Черговий урок проводить у заповіднику тема «Долина нарцисів». Ці зернинки сходили з гори тисячу років, і тепер ми їх тут бачимо, а колись вони були на висоті 2000 з чим-то метрів. А ще діти засвоїли, зривати нарциси не можна. Вони розмножуються насінням, яке проростає тільки через 7 років. Та й букети з нарцисів виявляються небезпечні для здоров'я. Якщо спати в кімнаті, то можна не встати на ранок. Цих квітів щороку стає дедалі менше, пояснює вчителька. Клімат спекотніше, поля висихають, а нарциси люблять вологу. Працівники заповідника навіть розробили план порятунку долини. За счет такої от споруди ми піднімаємо рівень води на території заповідника, тобто уволожуємо землю, щоб нарцис більш вологий мав. Працівники запевняють, нарцис тут не пропаде. Територія понад 200 гектарів. Квіти ростуть острівцями. Їх тут кілька десятків. Ми вперше приїхали з Харкова. Я не очікувала такого аромату. Тут дійсно треба побувати, щоб його відчути. А ось ця група випускників вирішила влаштувати на полі фотосесію для шкільного альбому. Ольга Клюєва, Марина Коваль, Юрій Ковальов. Новини телеканал Інтер. Закарпатська область. Поповнення, на яке чекали цілих 5 років. У Бердянському зоопарку свято в родині Сумчастих. Там народилися двоє кенгурят. Як обживається малеча, бачили наші кореспонденти. Батьківщина цих веселих стрибунів – далека Австралія. Але до Бердянська їх привезли із чеського зоопарку. Дорогу малеча перенесла добре. Доїхали шикарно, отлично. Слава Богу, що, по-моєму, дорогу, яка йде від Запорожжя до Бердянська, вже почали ремонтувати. В Україні руді кенгурята лише кілька днів. Поки тварини обживаються в новому вольєрі, персонал намагається з ними потоваришувати. Ідіть сюди, красавчик. Ідіть сюди, родний. Малятам немає і року, а от норов у них, кажуть працівники звіринцю, ще той. Питався підходити, тобто даю прикормочку, от, починаю руку тільки до ушей. Все, вже стойка бойова. Вирощувати сумчатих тут хотіли давно. Цілих 5 років доводили європейським колегам, що умови дозволяють утримувати цих тварин. Та й відвідувачі часто писали, що хочуть бачити кенгуру. На першому місці у нас стоять слони, що хочемо слонів в зоопарку. На другому місці у нас стоять бегемоти, а на третьому місці у нас стоять рижа кенгуру. Тому вже третє місце ми виповнили. Раціон у кенгурят не хитрий – овочі та вівсянка. А ще до смаку припав український хліб. Їсти його можуть хоч і зранку до вечора. Згодом до них привезуть і пару молодят кенгуру. А вже за кілька років у зоопарку очікують на поповнення. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер. Запорізька область. Місія з місяця на Марс. НАСА збирає гроші на грандіозний проект. Хоче збудувати навколомісячну станцію, а потім використати її для старту експедиції на Червону планету. У Вашингтоні підрахували, що на зведення модуля знадобиться 2 мільярди 700 мільйонів доларів. Якщо ці гроші знайдуть, реалізувати проект спробують за 5 років. Все це здається сценарієм з фантастичного фільму про космос. На орбіті Місяця НАСА хочуть звести базу для майбутніх експедицій. Потужні двигуни, силові установки, блок для екіпажу та для вантажів. З неї, а не з Землі, потім будуть стартувати величезні кораблі на Марс. Мовляв, так і простіше, і дешевше. До 2023-го американці хочуть повністю завершити спорудження місячної бази. А в яку суму обійдеться будівництво самих кораблів, поки навіть невідомо, адже за цей час технології здатні змінитися кардинально. Паралельно на Червону планету відправлять зонди, такі як цей. Для американців марсіанська експедиція – питання престижу. Адже коли Штати ще при Обамі згорнули програму знаменитих шатлів, країна опинилася у складній ситуації. Саме тому новий проект тут усі сприйняли з таким ентузіазмом, навіть не зважаючи на астрономічний кошторис, який озвучили в НАСА.
12 тонн рідкого шоколаду вилилося на автостраду у Польщі. Вантажівка, яка його перевозила, врізалася в огорожу і перекинулася. Шоколад розлився на всю проїжджу смугу і заблокував рух. Водій потрапив до лікарні з переломом руки. Рятувальникам довелося добряче попрацювати, адже шоколад швидко застиг і зішкребти його з дороги виявилося нелегко. У Нью-Йорку яєчна виставка. Величезний простір оформили в жовто-білих кольорах. Там встановили гігантські лотки і гойдалки у формі шкаралупи. А відвідувачам пропонують гоголь-моголь. Про яєчний рай наш наступний сюжет. У цій нью-йоркській будівлі розташувався яєчний рай. Тут живе казковий герой – яйце Еліс. Його домівка – справжній атракціон. Місцеві та туристи приходять сюди, аби хоч на трохи повернутися в дитинство. Тут можна побавитися в басейні з кульками, покататися в гігантських шкарлупах та скуштувати традиційний домашній яєчний напій – егнок. Таке враження, ніби мені знову 6 років. Коли я востаннє сиділа в басейні з кульками? Навіть не пам'ятаю вже. Певно, ще в початковій школі. Це так весело. Ми спеціально виділили для себе день, аби розважитися. І яйця – це круто. А чому б і ні? Спочатку дизайнери планували облаштувати тут яскраву фотозону. І справді, завдяки незвичному інтер'єру, будинок приваблює багатьох блогерів. Усі взялися фотографуватися та викладати в соцмережах світлини величезного лотка для яєць та хмар на стінах у вигляді збитих білків. Це надзвичайне місце. Я ніби знову поринула у дитинство. Мені також подобається, що тут можна зробити красиві фото. Дуже цікава ідея, якраз для Нью-Йорка. Організатори інтерактивної виставки кажуть, будинок яєць схожий на уявний світ Аліси в країні чудес. Тут усе незвичне та яскраве і спонукає гостей мріяти. Господар будинку яйце Еліс, за задумом організаторів, теж мрійник, який приїхав з маленького міста підкорювати Нью-Йорк. На першому поверсі у величезній спальні лежить справжній Еліс. Його можна побачити через отвір у стіні. Він у ліжку. Дрімає, мріє про своє. Це має надихнути відвідувачів іти за своєю мрією. Ніколи не знаєш, що станеться, доки не спробуєш. Усі яйця тут, як люди. У всіх нас різна оболонка, своя історія, своє рідне місто. Але всередині ми всі однакові. У Нью-Йорку будинок Еліса затримається до кінця червня. Потім яєчний рай помандрує до Лос-Анджелеса та китайського Шанхая. Віталія Кушмрук, новини телеканал Інтер. Спробувати королівського торта пропонують у Вашингтонській кондитерській. Там почали готувати капкейки, схожі на весільний торт принца Гаррі та Меган Маркл. Тістечка теж мають лимонно-бузиновий присмак і прикрасили їх так само – білими трояндами. Весільна лихоманка охопила британський Віндзор. Там з мініатюрного конструктора будували замок, в якому відбудеться святкова церемонія. А перед ним встановили 500 фігур учасників процесії. Конструкція містить 60 тисяч деталей. У Голлівуді поцупили легендарний костюм залізної людини. Його Роберт Дауні-молодший носив під час зйомок фантастичного фільму про супергероя Айронмена. Червоно-золоті обладунки зникли зі складу ще понад місяць тому. Проте пропажу виявили лише тепер. Вартість костюма – $325 000. Тепер обладунки залізної людини розшукує поліція Лос-Анджелеса. Ну, ми продовжуємо шукати для вас найважливіші факти. Усе, що знайдемо, покажемо о 17:40. Вдалого дня і до зустрічі ввечері.